У Київському райсуді Харкова завершилися дебати у справі про смертельну ДТП із 6 загиблими. Нагадаю, аварія сталася у жовтні 2017-го. У центрі міста студентка Олена Зайцева на Лексусі намагалася проскочити на червоне світло, зіткнулася з туарегом Геннадія Дронова та вилетіла на тротуар, де стояли люди. Слідство вважає винними обох водіїв. Сьогодні під час засідання виступили всі три адвокати Зайцевої. Останнє слово сказали і самі водії. Вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову, ймовірно, пролунає уже на наступному засіданні. Да, я не признал вины в том, что произошло своей вины наступление этого ужаса. Но я осознаю свое участие в этом и раскаиваюсь. Я чувствую свою вину, конечно, никогда больше не сяду за просто речь я действительно искренне раскаиваюсь, и поэтому я признаюсь искренне, и буду стараться вместе с вами с ними попросить их обновить своих возможностей.